Hello everyone. If you are really willing to restore your physical and mental equilibrium, creativity is the answer. But first, do you speak English? Well, do you speak English? Запитання, яке принаймні один раз у житті ставили кожному. Здавалося б, просте запитання, яке може викликати різну реакцію у кожного з нас. Спробуйте спіймати свої думки зараз. Do you speak English? Хтось, можливо, подумає, блін, ну чому в школі я не вивчав англійську мову? Або чому мені не пощастило чи пощастило з вчителем? Хтось подумає, ну скільки можна відкладати? Все, з понеділка піду на найближчий курс англійської мови і нарешті вивчу все-таки цю англійську. Відповіді «My English is so-so» або «I speak a little» за статистикою найпопулярніші відповіді українців на запитання іноземців, чи володіють вони іноземною мовою. Чому так відбувається? Чому ми все життя вивчаємо англійську мову у школах, університетах, самостійно, з репетиторами, на курсах, а коли виникає реальна потреба говорити, у нас ані пари з вуст, ми не можемо. Працюючи понад 10 років зі студентами України та інших європейських країн, я дійшла висновку. Ми, українці, маємо свої національні особливості щодо вивчення англійської мови. Які саме? По-перше, це страх. Ми боїмося зробити помилку, ми боїмося дати не ту відповідь, ми боїмося бути осміяними чи сказати щось невірно. Як результат – повний мовленнєвий бар'єр. Те, що ми любимо говорити «я як собака все розумію, а сказати не можу». Друга причина – ми беремося вивчати англійську мову, але насправді мова – це жива матерія. Вона змінюється, розвивається, з'являються нові слова, зникають старі. Мову не можна вивчити. Мову можна зрозуміти. Якщо хочете, в мову потрібно закохатися і полюбити її, а вже потім оволодіти. Оволодіти іноземною мовою можна виключно практикуючи. Тому ми повинні починати не з вивчення, а з практики, починаючи вже з першого уроку вивчення. І у нас, українців, на превеликий жаль, чомусь у більшості відсутня навичка вчитися. Коли ми беремося за англійську, ми подекуди не знаємо, що з нею робити, з якого боку до неї підійти, як її правильно вивчати. Дайте відповідь ще на одне запитання. Навіщо вам англійська мова? Більшість з вас каже, для себе, для подорожей, для спілкування з друзями. Але коли ми починаємо її вивчати, ми беремося за важкий академічний курс з усіма правилами фонетики, транскрипції, граматики і так далі, і так далі. Коли, в принципі, нам потрібна мова як так звана лінгва франка, мова живого спілкування. Але чомусь вивчати ми починаємо її дуже-дуже складно. Процес вивчення мови дуже індивідуальний, і процес дуже творчий. І в кожного з нас свій шлях до досягнення цієї кінцевої мети. Але, в принципі, є кілька порад універсальних, які можна, які, я сподіваюся, знадобляться кожному. З них і почнемо. По-перше, вивчайте слова та фрази у контексті. Вивчайте щоденно і практикуйте їх щоденно. Яким чином? Є безліч варіантів. За допомогою асоціацій, за допомогою співставлення, порівняння з рідною мовою треба знайти саме те, що зачіпить саме вас. Просто зараз я пропоную провести експеримент для тих, кого a little або so-so, і спробувати за допомогою асоціацій вивчити кілька слів. Готові? Спробуємо. Ну, наприклад, візьмемо слово, яке всі ви знаєте ще зі школи. Я тут попрошу трошки зі мною поговорити. Як буде англійською мовою слово «двері»? Door. Добре, звучання door. Але мало вже хто знає на рівні a little або so-so, що якщо ми додамо один звук попереду, і в нас утвориться слово a door, це слово, яке перекладається як обожнювати. Ми придумаємо собі таку асоціацію. Уявляємо двері, якісь гарні, класні, і думаємо I adore this door. Тобто саме слово door, двері, додали один звук a door, обожнювати. I adore this door. Я напишу вам слово «двері» – «door», як підказку. Наступне слово. Всі ми знаємо американського виробника автомобілів – «Ford». «Ford». Але вважається складним слово, яке відрізняється лише одним звуком – «afford».
дозволити собі фінансово, тобто мати змогу щось купити або придбати. Беремо асоціацію, уявляємо собі машину Ford, яку ми можемо собі дозволити. I can afford a Ford. Тобто Ford – машина, afford – дозволити собі фінансово. Це друге слово. Afford. Тут лише асоціація, певний натяк. Або, наприклад, будемо порівнювати з українською мовою. Слово українською мовою – маршрут. Англійською звучатиме як route. Але вже в самому українському маршрут є ця частинка слова. Маршрут, рут. Або, наприклад, орендувати українською мовою. Англійською відрізняється зовсім трошки. Rent. Орендувати – rent. Не буду писати, щоб вам не підказувати, тому що до цього експерименту ми ще повернемося. Звісно, це яскраві приклади, а слів дуже багато, і вивчати їх всі треба. Тоді ж як знайти асоціацію? Найголовніше, щоб ця асоціація була про вас та про ваш досвід, щоб ця асоціація зачепила вас. А як ви будете вивчати? Є безліч варіантів. Можливо, за співставленням. Ну, наприклад, всі знаєте слово «вогонь» англійською мовою. Fire. Окрім того, що fire – це вогонь, дієслово fire перекладається як «звільнити когось з роботи». Fire. Якщо ми змінимо одну літеру попереду, у нас вийде слово hire – найняти на роботу. І ви можете погратися. Fire – hire. Fire – hire. Звільнив – взяв. Звільнив – взяв. Hire – fire. Або tower – башта і towel – рушник. Уявляєте собі спочатку башту – tower, а потім, яка перетворюється, наприклад, у малюнок, рушник з малюнком башти – towel. Або, можливо, вам краще вивчати за допомогою імен. Том Круз, англійською мовою cruise – це круїз, подорож, cruise. Або, наприклад, слово hilarious вам можна проасоціювати з іменем Хіларі і так далі. Перша порада – вивчайте слова, вивчайте у контексті, а головне – пропускайте їх крізь себе. Порада номер два. Ви часто чули думку, я вивчаю тут в Україні вже протягом багатьох років, а потім поїхав собі на кілька років, на кілька тижнів за кордон, і в мене вмить зник мовленнєвий бар'єр. Це дійсно так. Мовне середовище. Але якщо у вас немає можливості поїхати кудись, ваше завдання – створити це мовне середовище тут. Яким чином? Навіть якщо ви трошки вже говорите, домовтеся зі своїми друзями, що п'ятниці протягом 2 годин говорити виключно англійською. З колегами на роботі ранком по півгодинки англійською. Вдома зі своїми родинами ввечері обговорювати плани, говорити ще про щось. Наше завдання – зробити так, щоб англійська була навколо. Використовувати телеграм-канали, інстаграм-профілі, слухати пісні, щось читати, слухати і так далі. Порада номер 3. Практика. Без практики ми ніколи не зможемо оволодіти англійською мовою. Тому практикувати ми маємо щоденно і постійно. Дуже проста порада. Почніть вести аудіо-щоденник. Щоденно записуйте на свій телефон, навіть з помилками, навіть невпевнено, все, що відбулося за сьогоднішній день або все, що відбувається. Розповідайте про події, ставте запитання, складайте речення з тими словами, які ви вивчили, а потім самі перевіряйте себе або просіть вчителя, який зможе вас перевірити, чи друга, чи просто використовуйте безкоштовні додатки для перевірки. Робіть роботу над помилками і знову записуйте, таким чином практикуючи. А зараз повернемося до експерименту. У нас було 4 слова. Я буду задавати їх українською мовою в іншому порядку. А ви спробуйте, ті, хто не знав і хто дійсно намагався вивчити. І так, уявляємо собі машину Ford. Я можу собі дозволити. Супер. Окей. Обожнювати щось. Уявляємо якісь двері. Обожнювати. A door. Добре. Орендувати. Супер. Я насправді забула останнє слово, бо я його не записала. Ага. Маршрут. Рут. Повторити сьогодні ввечері, завтра зранку і назавжди запам'ятаєте. Do you speak English? Друзі, я бажаю вам зробити максимально все для того, щоб найближчим часом ваша відповідь була «Yes, I definitely do». І у вас вийде.